про цю церкву ще мій дід розповідав. Яка краса! Оце і є святі гори. Я починаю хвилюватись. Спокійно, кіт не заблукає. Тяни! Товстун! Брняв! Що це? Двері! Няу, тікаймо! Туди! Сюди! Няу, пастка! Нарешті ти прийшов. Я так довго чекав на тебе. Тепер ти будеш новий святого. Ні-ні-ні, ми лише мандрівники. Ми не воїни. А ви хто? Та ви що, не чули про Святогора? А ну нагадайте. Колись у давні часи бог Рот ув'язнив темних демонів. Він закинув їх у глибокий колодязь. А богатирю Святогору доручив їх стерегти. Та Рот заборонив Святогору ступати на землю. А ну на місце! Паразити! Демони довго чекали на можливість перехитрити Святогора. І така нагода одного разу їм випала. Врятуй мене, мій принце. Бабся, як дитя! Переміг Святогор демонів, але й сам у землю вріз. Не можна було мені на землю спускатися, бо не тримає мене земля. Доля моя тепер тобі свою силу передати. А через 1000 років і тобі буде заміна. Новий вартовий. Пекельний світ насправді існує? Дивіться, це ще ніхто не бачив. О, це та сама коза. Ходім додому. А ти дорогу пам'ятаєш?